виробництву хутра. Хутра – це є одне з найбільш шкідливих виробництв згідно світовою оцінкою, наприклад, Світового банку. 14 країн Євросоюзу вже заборонили звіроферми на своїй території. Модні бренди відмовляються від хутра. В Україні ж досі щороку вбивають понад 600 тисяч норок. Більшість продукції йде на експорт, а відходи отруюють життя людей. Довгі, короткі, екстравагантні – хутряні вироби на будь-який смак. Українських покупців вистачає, кажуть продавці, а от європейці їхні відділи оминають. Іностранці, звісно, приїжджають, вони не покупають. Європа, Америка, вони, звісно, защитники Грінпіса. Українки ж хутро носять, бо це тепло, красиво і статусно. Це красиво, це тепло. Зимою що потрібно? Щоб було тепло. Вірно? Вірно. В ній тепло. Ну, на великий холод, звісно, треба натуральне щось. Ну, молодежі, може бути, можна і іскусственне, звісно, а вже в такому возрасті, як у мене, звісно, хочеться щось тепленьке. А от про те, що сам процес виробництва хутра небезпечний для довкілля, шанувальниці шуб не знають. Звіроферми офіційно визнані об'єктами підвищеної небезпеки. Їх відходи містять важкі метали, антибіотики, гормони і віруси. Якщо їх неналежно утилізувати, усе це може потрапити в ґрунт і воду. Антон уже 7 років бореться за заборону звіроферм в Україні. Про те, у якому стані там тримають тварин, знає не з чуток. Коли розповідає, помітно напружується. Ми маємо дуже багато зйомок скритих, прихованих, які показують, як це відбувається. Тварини всі, звісно, містяться в клітинах, вони позбавлені можливості рухатись. Це жорстка картинка. Офіційно на території України діє 37 звіроферм. Щорічно у них вбивають понад 630 тисяч норок. Більшість продукції йде на експорт, каже Антон. В Україні ж залишаються відходи, які буквально отруюють працівників ферм та людей, що мешкають по сусідству. Хутра це є одне з найбільш шкідливих виробництв згідно з світовою оцінкою, наприклад, Світового банку. Процес вичинки хутра, він супроводжується використанням ряду сильних канцерогенів, формальдегід, і це викликає у людей рак. 14 країн ЄС поступово відмовляються від виробництва хутра на своїй території. Першою ні звірофермам сказала Велика Британія ще у 2000 році. Торік там навіть лондонський тиждень моди відбувся без хутра. Уперше за всю історію. У списку противників натуральних шуб чимало світових брендів і дизайнерів, зокрема і гуру моди Вікторія Бекхем. Українки ж на штучне хутро перейти готові, аби лише воно було тепле. Якщо взимку замінити на штучне, альтернатива така вас би влаштувала? Якщо воно було б тепло, так. Ольга, наприклад, вже давно хутра не носить. Каже, не модно. І тварин шкода. Мені кажется, більшість молодих людей вже перестають носити. Маргарита ходить у кожусі. Каже, хоч хутро не натуральне, все одно тепло і морально легше. Я подивилася відео, в якому побачила, як роблять ці шуби. Я більше не хочу шубу собі. Шуби – це мало того, що вже не модно. Це трошки вульгарно навіть. Петиція за заборону виробництва хутра в Україні зібрала понад 27 тисяч підписів. Відповідний законопроект уже зареєстрували на сайті Верховної Ради. Якщо ж його ухвалять, хутрове виробництво заборонять з 1 січня 2025 року.